Рада безпеки ООН просить створити міжнародний трибунал для покарання винних у катастрофі літака поблизу Донецька. Із таким запитом до Радбезу офіційно звернулися Малайзія, Нідерланди, Австралія, Бельгія та Україна. Проти міжнародного трибуналу 9 липня виступив представник Росії в організації Віталій Чуркін. На його думку, це спроба організувати грандіозне політичне шоу. Це були його слова. Літак малайзійських авіаліній впав рік тому, загинули 298 людей. Міжнародне слідство вважає, що лайнер збили ракетою. Україна і Захід доводять, що це зробили донецькі бойовики або російські військові. Москва винуватить Київ.